Детально про розмитнення, а точніше про його відсутність, говоримо із Олегом Ярошевичем, з головою громадської організації «Автоєвросила». Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. От перше, я знаю точно, що навіть коли ми познайомилися ще з вами, то вже років з 8 ви якраз відстоювали дуже так планомірно і постійно власне скасування ось таких і митних платежів для того, щоб автомобілі для українців стали дешевшими. Ну що ж, дочекалися, звісно, і ви не хотіли, щоб за таких умов, ніхто не прагнув цього. Але чи будете ви так само планомірно відстоювати те, аби ось це безкоштовне розмитнення залишилося і вже в поствоєнній ситуації в Україні? Ви знаєте, я думаю, що ми ще зарано радуємося, тому що, знаючи про те, що в чатах Комітету податкової та митної політики всі противники, точніше, не противники, а навпаки лобісти високих цін, стримування, скажімо так, стримування доступного автомобілю, вже пишуть про те, що цей закон майже там злочинний. Вони вже сьогодні збираються на позачергове засідання комітету для того, щоб призупинити дію. Я знаю точно, сьогодні народний депутат Ковальчук, Гетьманцев, Южаніна, це саме ті, хто є лобістами, скажімо так, великої індустрії автомобільної. Вони вже сьогодні готують зміни до цього закону. Так що радіти ще сильно рано, але вам хочу сказати однозначно, що такі речі, які сьогодні відбулися, для мене вони просто чудові, тому що, ну скажімо, за весь період часу, який ми боролися за доступне розмитнення з нульовими ставками, воно сталося за війни. І я хочу сказати, що сьогодні це дуже великий крок, тому що необхідність транспортних засобів для Збройних сил в Україні, в тому числі і я сьогодні є керівником спецпідрозділу. У нас є теж великі проблеми. Ми з початку війни, наша організація громадська, передала там сотні автомобілів, які сьогодні люди дійсно допомагали нам в формі благодійності, так, і зараз збирають кошти на багато автомобілів, то нам цей закон просто дуже необхідний був. Але ми бачимо те, що знову ж думають не про перемогу, а вже думають знову про те, щоб захистити автовиробників, автоімпортерів і так далі. Автовиробників – це, знаєте, така узагальнююча фраза, тому що виробництва автомобілів у нас в країні немає. Зрозуміло, що якщо це було можливо за часів війни, ми будемо це відстоювати і надалі будемо старатися, щоб кожен українець мав доступний автомобіль. Я думаю, що ні вчитель, ні людина, яка працює в полі, і навіть, ну, скажімо так, бізнесмен, він не відмовиться від того, що сьогодні автомобіль – це не засіб пересування, точніше, це засіб пересування, але не засіб накопичення. Тому, і знаєте, мені дуже приємно, що те, що ми робили багато років, хоча за правил війни, але стало дійсністю. Ще хотіла вас спитати про реальну суму економії, бо я знаю, наприклад, ми влітку також змінювали авто, і автомобіль, на жаль, не новий, а з Європи був привезений для нас, наприклад. І я пам'ятаю, що сума конкретно платежів митних в мене склала 56 тисяч гривень. Достатньо немало, я вам так скажу. Зараз в яких рамках буде йтися про яку економію? Тобто ось цих 56 тисяч гривень я, наприклад, вже б не сплачувала. Ну, ви знаєте, воно не буде платити дійсно 56 тисяч, тому що сьогодні немає нарахування ПДВ і немає нарахування мита. Дійсно, є 3% пенсійного збору, є перша постановка на облік. Тому, ну, загальною сумою платежів воно складає десь приблизно, мені здається, ще раз повторюся, тому що я зараз знаходжуся більше на службі, я знаю, що хлопці наші розбираються, юристи більш розбираються точно, я знаю, що це складає приблизно десь біля 8% від вартості автомобілів, і хотілося б, чесно, щоб це залишилося, тому що така сума є практично у всіх країнах світу, там, де, наприклад, ми говоримо, що ми Європа, да, якщо ми купляємо. Я довгий час жив за кордоном і, наприклад, там можна було купити транспортний засіб в Бельгії, поставити його в Естонії на облік всього-навсього за 200 євро. Ну, це рахувалося, ну, і це немає різниці, яка вартість автомобіля. На жаль, ми цього собі дозволити в нашій країні за рахунок лобізму не могли, а зараз це є дійсно реальністю і хотілося, щоб це стало закономірністю, розумієте? І це дуже було б дуже гарно виглядало в форматі наших, ну, скажімо так,
і нашого поступу до Європи, так? Да, перший крок до Європи. Це я хочу вам сказати, що ще раз повторюся, що сьогодні необхідність не тільки на фронті, необхідність сьогодні для волонтерів, для забезпечення будівництва, відбудови тих регіонів, які сьогодні постраждали від російської окупації. Це починаючи від Іванкова, закінчуючи вже Миколаєвом, там де всі мають розуміти, що будівництво буде продовжуватись уже в іншому форматі. Це не буде вже, скажімо так, застаріла форма. Тому і нові правила гри на автомобільному ринку, вони мають бути прозорі, європейські, ну, і максимально ліберальні. І ще, крім того, ми також розуміємо, що чимала кількість людей зараз стали вимушеними біженцями, так, їм також потрібно, і, ну, бо ми вже звикли до цього, на щастя, що автомобіль – це все ж таки засіб для пересування, діставатися з точки А в... потрапили до Європи. Ні, я маю на увазі навіть тих, які в Україні також, які переїхали зі східних, з районів бойових дій в більш мирні, і вони дуже часто не могли навіть того автомобіля свого забрати, бо він розбомблений. Тому і для них також, я сподіваюся, це буде також принагідно. І ще хотіла вас ось про таку річ спитати. Ми зараз бачили останнім часом, що ринок формувався таким чином, що дуже багато автомобілів саме зі США привозили до України, і також, ну, з Кореї. Також зараз порти заблоковані, портами ми не зможемо користуватися. Тобто, як буде змінюватися ось цей ринок? Вже з США, автомобілями зі США можна попрощатися, чи як ви бачите? Я вам хочу сказати, що є дійсно дуже велика проблема. Можу сказати статистику. Я буквально декілька годин назад спілкувався з митницею, і вони дали таку статистику, що на початку війни із Одеси та, ну, скажімо так, з південного регіону були вилучені для потреб армії дуже багато автомобілів. Це тисячі, це не багато, це тисячі автомобілів, які використовуються сьогодні на місцях, це на південній частині. Яка частина була передана до Збройних сил, а яка частина зараз використовується там біля воєнкоматів або військових адміністрацій. Але не в цьому питання. Питання в тому, що коли відновиться знову шлях сюди, і наскільки довго буде продовжуватися військовий час, і як довго буде продовжуватися, і він залишиться, цей закон в такому форматі, це все буде залежати від того, знову ж, яка кількість автомобілів буде плить з Америки, з Кореї і так далі. На жаль, на сьогоднішній день можу констатувати, що цей ринок зупинився повністю. Сьогодні почали перші автомобілі заїжджати за новими правилами, тому що ті автомобілі, які були переміщалися через митний кордон України на допомогу ЗСУ, вони все одно переміщалися в форматі гуманітарної допомоги. І вони зависали на наших же громадянах, які завозили його сюди. Після цього потрібно було б якимось би чином, ну, скажімо так, розв'язувати цю ситуацію. Вона нагадує, до речі, ситуацію в 2014 році. Там на сотнях, на тисячах людей зависли автомобілі, яким потім ось зараз по закінченню терміну вже прийшли штрафи. Відповідно, потрібно цей момент теж враховувати. І хотілося, щоб все-таки допомога армії не перевернулася в, скажімо так, в значні штрафи, які можуть прийти громадянину України. І цей закон просто прямо ліг, як має, як говорять, на своє місце, тому що дуже велика допомога, і ще раз повторюся, і для військових, і для гуманітарних якихось організацій, які сьогодні переміщують товари, переміщують продукти, допомагають вивозу постраждалих з окупованих районів. І самі автомобілі, можу сказати, що я будучи в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі, бачив ці автомобілі, які спалені, просто спалені орками, які сьогодні спасли не один десяток життів людям, які дійсно воюють на передовій і захищають нашу країну. Пане Олеже, вам дуже дякую. Сподіваюся, що так само дослухаються і до ваших слів, і до слів українців, і наші парламентарі її залишать. Це успокоює хоча б на той період, поки війна не те, що не закінчиться, поки ми хоч би зможемо стати усі на ноги. Дякую вам іще раз. Я вам більше хочу сказати, що це потрібно на майбутнє залишити, тому що це є гарним показником розвитку країни, а не капіталізований масштабний якийсь проект Южаніна чи іншого хтось.